Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. А далі в марафоні «Час новин». Нагадаю, які для вас зібрали інформаційні команди фактів ICTV та Вікон СТБ. Вітаю вас. Триває атака ворожими ударними безпілотниками. Їх росіяни запустили з півдня і півночі, повідомляють повітряні сили, тож будьте уважні до оголошення тривог. А минулої ночі протиповітряним силам вдалося збити 67 безпілотників із 73 і одну ракету. Загалом же окупанти атакували трьома. У столиці нічна тривога тривала 5 годин, над областю збили 18 шахедів. Зранку терор Росії і України продовжився. Ракетну небезпеку оголошували в Кропивницькому, у Харківській, Донецькій областях, на Сумщині, Черкащині та Полтавщині. Розвідувальні дрони залітали в бік Миколаєва та Сум. По сходу та півночі били кабами. Вересень став першим місяцем за час повномасштабного вторгнення Росії, коли ворог атакував шахедами Україну щодоби. Це підрахували в армії «Інформ». У середньому росіяни запускали 44 безпілотники щодня. Двох волонтерів поранили російські військові на Харківщині. О 6-й вечора в селі Івашки Богодухівського району окупанти поцілили дроном в авто з чотирма людьми. В жінки-пасажирки та 17-річного хлопця гостра реакція на стрес. А в Куп'янську, там же, на Харківщині, загинув місцевий житель. Вранці росіяни обстріляли з FPV-дрона зупинку громадського транспорту, повідомляє Харківська обласна прокуратура. Ще один дрон влучив в автомобіль. Водія госпіталізовано з пораненнями. На світанку окупанти вдарили шахедом по Краснокутській громаді, зайнявся ліс, а за добу, за даними начальника обласної військової адміністрації Олега Сінігубова, ворог скинув на мирних жителів Харківщини 8 авіаційних бомб. З безпілотника росіяни атакували лікарню у Глухові на Сумщині. Поранена 58-річна медична сестра, повідомляє прокуратура області. Все сталося близько першого дня. Пошкоджена будівля закладу та транспортні засоби припарковані поруч. Загалом впродовж дня росіяни обстрілювали область 97 разів, повідомляє Сумська ОВА. Застосовували міномети, дрони, запускали каби. Херсонщину ворог масово закидає вибухівкою з дронів. Щодня атакують цивільних і в самому Херсоні. Лише напередодні скинули вибухівку на кілька автобусів, зокрема на тих, що їхали до Херсонського онкоцентру. За даними поліції, загалом за добу одна людина загинула та 11 поранено. Сьогодні ж в Антонівці через атаку росіян на громадський транспорт, будинки та автівки поранено 5 цивільних. Відео виклала Херсонська міська військова адміністрація. А по обіді під ударом шахедів був Станіслав, двоє травмованих. У лікарні нині і літній чоловік із Велетенського. Він їхав велосипедом, коли на нього росіяни скинули вибухівку. Трьох дітей та їхню маму вдалося повернути із тимчасово окупованої території Донеччини. Омбудсмен Дмитро Лубінець написав у соцмережах про небезпечні умови, у яких була ця родина. Мамі погрожували відібрати дітей, неповнолітніх змушували вчитися за російськими стандартами освіти. Про все це офісу омбудсмена розповіли їхні рідні. Київ невідкладно почав готуватись до повернення, зокрема розробляти безпечний маршрут. Урядовцям допомагали кілька благодійних організацій. Дітей і маму повернули в рамках програми президента «Bring Kids Back UA». Двоє жінок, одна з яких у тяжкому стані, лишаються в лікарні після вчорашнього масштабного теракту, до якого вдарилися росіяни. Вранці в неділю вони випустили 13 авіабомб по різних районах Запоріжжя. Пошкоджено та зруйновано десятки будинків. Через пряме влучання в один будинок обвалився цілий під'їзд, під уламками якого надзвичайники знайшли та витягли постраждалу. Як Запоріжжя оговтується після масованої атаки – далі в сюжеті Андрія Поштєва. Звалені докупи згорілі авто та зяючи замість цілого під'їзду моторошне провалля. Рятувальники вже прибрали тонни будівельного сміття, люди намагаються урятувати бодай щось. Евакуація, так сказати. Пан Сергій узявся вивозити уцілілі речі з понівеченого гаража. Машини там, каже, в момент удару не було. Це тут як жахнуло таке, що було тут взагалі. У неділю вранці росіяни вгатили по Запоріжжю 13 авіабомбами ФАП-500. Ось на цьому оперативному відео початок пошуково-рятувальної операції у цьому будинку.
На дворі 4-поверхівки, ще палають гаражі, а надзвичайники знаходять та через якийсь час витягають з-під завалів під'їзду скалічену жінку. А та нога в коліном суставі согнута, лєва. Так, більше місце. Все, витаскуємо. Все, забираємо. Все, акуратно. Все, дорогу! Від учора понівечений будинок порожній. Пожильці роз'їхалися по родичах та друзях, хоча міська влада запропонувала охочим тимчасовий прихисток. Нині будинок узялися обстежувати. Зачепом стропила, зачепиться ота труба. Це Павло, експерт будівельної компанії. На перший погляд, каже, висновки неутішні. Будівля на перший погляд аварійна, можливо, буде під демонтаж. Це так, перший погляд. Зараз ми по внутрям ще пройдемо, подивимось, що видно ще. Може, щось побачимо. Мешканка будинку пані Наталя нам розповіла, що він історичний. Мовляв, колись тут жили артисти Академічного театру імені Магара і сам майстер. Тут висіла табличка меморіальна, і тут проживали робітники, і Магара тут проживав. Театру? Театру, так. Да. Посадовці кажуть, якщо будинок через критичну аварійність доведеться зносити, мешканцям видадуть сертифікати на придбання житла. Та про остаточні висновки казати зарано. Роботи ведуться, щоб був повний доступ до будинку. Десь конструкції аварійні будуть закріплені. Коли доступ буде безпечний, тоді почнеться вже повне обстеження. Ще одна російська авіабомба рвонула у цьому кварталі приватного сектора та понівечила кілька будинків. Тутешній мешканець пан Валерій каже, уламки прошивали усе довкола. Летіло. Хорошо. Сам чоловік каже, відбувся винесеними вікнами. Певен, бомба рвонула над землею. Воно, скоріше всього, я так подумаю, що десь в воздухі немножко взорвалося. Тому що, якщо б дома б закрили, то десь б нічого не вилетіло. За кілька кварталів ще масштабніші руйнування. Люди досі розбирають завали. Комунальники лагодять водогін. Пані Марина згадує, як у момент вибуху ховалась із 10-річним сином. Отсунули диван, достала нижню нішу, сина під диван, сама за диваном. Унаслідок масштабного недільного теракту поранень дістали 16 людей, серед яких двоє дітей. Зруйновані та понівечені десятки будинків і об'єкти інфраструктури. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти СІТВ, єдині новини. Військові оперативного командування «Захід» відпрацьовують бойову роботу новітніх французьких самохідних установок «Цезар». Нині тривають масштабні навчання артилерійських підрозділів. Ці установки стріляють точно та далеко, здатні вразити живу силу, техніку та укріплення противника. Катерина Курбанова продовжить. Артилеристи висуваються на бойові позиції. Вони мають лічені хвилини, аби розгорнути систему та підготуватися до знищення противника. Навчання проходять в умовах максимально наближених до бойових. І діяти треба так, наче попереду реальний ворог. Ця самохідна установка має автоматизовану систему наведення на ціль, тож до бойової роботи розрахунок готовий значно швидше, аніж якби стріляли з радянської техніки. Приціл, кут, дирекційний. І все. Пару кнопок нажав, навелася, вистрілила. Нормально. Увага! Один снаряд, два ряди. Армата! Бойова робота французького «Цезаря» вражає навіть досвідчених бійців. Зброя грізна та водночас дуже проста в застосуванні, кажуть артилеристи. Самохідна установка може зробити до 5 пострілів за хвилину. Однак нашим бійцям вдається й більше. Калібр снаряда 155. Можна лупити кацапів. Здатність нищити ворога тут удосконалює Олександр. На початку великого вторгнення, потрапивши під окупацію, ще будучи цивільним, кремлівські посіпаки ДНРівців змушували його працювати на ворога. А коли той відмовився, кинули в підвал, де дуже знущалися. Вони мені штик-ножом пробили ногу тут під коліном. 4 дні, по-моєму, держали мене. Тож мотивація до перемоги в чоловіка неабияка. І для цього разом з бійцями ретельно тренується. Армата! Враховуючи, що всі, ну, відсотків 99 з присутніх – це новомобілізовані, я поцінив на дуже добре, навіть на відмінно. Дуже хлопці працюють злагоджено, спокійно
не прислухаються до всяких порад. Самохідні установки «Цезар» – зброя, яку надали нам іноземні партнери. Щоб вміло бити нею ворога, військовослужбовці пройшли навчання за кордоном. Вони не лише допомагають нищити противника, а й зберігають життя наших бійців. Завдяки своїй прохідності та маневреності може швидко відійти з позицій після виконання завдань. Свою ефективність «Цезарі» вже довели й на фронті. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти», ICTV, «Єдині новини». Чи буде Одеса без Пушкіна, Висоцького і Горького? У боротьбі з пам'ятниками, що містять символіку російської імперської політики, загалом мають знести 19 об'єктів. Хоча це було ухвалено ще в липні, міська одеська влада не поспішала з виконанням. Зрештою, нещодавно демонтувати пам'ятники таки погодилися. Однак є багато але, яких саме розбиралася Олександра Ченкова. Громадські активісти власноруч демонтують ордени Леніна та радянської зірки. Це їхня не перша спроба, однак остання й успішна. Кажуть, це мало відбутися ще багато років тому. Органи місцевої влади не хочуть виконувати закон про декомунізацію, який був прийнятий ще в 2015 році. От і по цьому закону ще тоді це мало бути вже знесено. Але бачите, от ми довго чекали, ну зараз все зробили. Поліція склала на активістів 2 адмінпротоколи за дрібне хуліганство. Ордени Леніна та радянської зірки – один з 19 об'єктів, який міська рада мала демонтувати після розпорядження голови ОВА. Наразі міська рада Одеси блокує закон про декомунізацію та деколонізацію, хоча навіть очільник ОВА підписав відповідне розпорядження. Ми наразі виконали роботу міської ради, зробили їм послугу з демонтажу саме забороненої символіки. Це копія ордену Леніна, і вона не несе жодної якоїсь культурної цінності і не охороняється законом. Розпорядження про демонтаж 19 пам'ятників в Одесі військ адміністрація підписала ще 26 липня. Виконувати роботи мала б міська рада. Однак мер Одеси Геннадій Труханов звернувся до голови ОВА Олега Кіпера щодо перегляду такого рішення. Утім, отримав відмову. Вони мали бути а знесені, б перейменовані. І я і меру пояснив, і всім пояснив, ви дочекаєтеся до того, що 14-й рік, коли катали в мусорних баках, обливали зеленкою, да, коли прив'язували цепями до сцени, для вас це покажеться дуже-дуже таким ягодками, да, чи квітками, квіточками, ягодки будуть потім. Зрештою, на останньому засіданні виконкому таки ствердили перелік пам'ятників на демонтаж. Утім, дали зрозуміти, що процес буде не швидким. Адже рішення потрібно ще погодити з Мінкультом та ЮНЕСКО. Бо 7 з 19 пам'ятників мають статус культурної спадщини. Це, зокрема, погруддя Пушкіну та ще один його пам'ятник на одноіменній вулиці. В мерії зазначають, для їх демонтажу необхідно розробити науково-технічну документацію, яку й передадуть до органів охорони культурної спадщини вищого рівня. Замовником проєкту призначили управління капітального будівництва Одеської міськради. Законодавство говорить про те, що забороняється зносити, переносити таке інше, але є виключення. Або ми виводимо його з реєстру, цей пам'ятник з реєстру державного, і це все має робити пакет документів подається до органів вищого рівня, це є саме Міністерство культури, і подається це не Одеською міською радою, а подається Одеською обласною державною адміністрацією. В свою чергу в обладміністрації кажуть, процес міська рада знову затягує, адже більшість пам'ятників вже виключена з реєстру культурної спадщини. Нема чому звертатися, бо цих пам'ятників нема в реєстрі. Вони були Мінкультом виключені ще до того, як вони зайшли, коли була прийнята центр міста в ЮНЕСКО. Ці пам'ятники були Мінкультом виключені з реєстра. Їх немає в реєстрі. Тому нема предмета звернення. Скільки займе процес підготовки до демонтажу і самого знесення, невідомо, кажуть у міськраді. Як і ціна питання. Для цього готуються оголосити тендер на виконавців проєктно-технічної документації. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікно СТБ», «Єдині новини».
У кожній будівлі фіксують у середньому понад 10 витоків газу. Таку тривожну статистику виявили масштабні перевірки газових систем у багатоквартирних будинках Львівщини. Основна причина – недбалість ОСББ та керуючих компаній, які роками ігнорували перевірки систем газопостачання. Щоб виправити ситуацію, Міністерство енергетики України видало наказ, який зобов'язує газівників перевіряти щільність і герметичність труб. Як саме відбувається технічне обслуговування газової мережі – далі в нашому сюжеті. Це один із багатоквартирних будинків у Львові. Його здали в експлуатацію майже 17 років тому. Відтоді повного обстеження будинкових газових мереж тут не проводили. Нині фахівці взялися випробовувати їх на щільність, щоб перевірити, чи є витоки газу в будівлі. Зараз ми слідкуємо, як відбувається падіння тиску на дихманометрі. Це свідчить про те, що система газопостачання даного житлового будинку не герметична. І зараз ми будемо приступати до пошуку, локалізації і ліквідації витоків газу. Фахівці здійснюють технічне обслуговування виключно внутрішньобудинкової системи газопостачання і технічних пристроїв спільної власності. Труби ж у середині квартир мають обслуговувати окремо. За допомогою приладу високочутливого течошукача перевіряємо наявність витоків газу на різьбових з'єднаннях. Прилад показує на наявність витоку газу. Для його ліквідації потрібно перекрити подачу газу на кран. Потім повторно випробовують на щільність газову мережу. Після цього висновок експертів щодо будинку. Під час проведення технічного обслуговування багатоквартирного будинку було виявлено 15 витоків газу. Всі витоки газу локалізовано, ліквідовано. Система газопостачання придатна до подальшої експлуатації. Для перевірки герметичності газової мережі майстрам достатньо мати доступ лише до однієї квартири. Згідно з правилами, таке технічне обслуговування треба виконувати раз на 5 років, якщо газовим мережам до 25 років, якщо більше – що 3 роки. Послуга платна. У кожному будинку вартість індивідуальна, залежить від кількості квартир та особливостей мереж. Платіжка надійде наступного місяця, де буде вказана фіксована оплата. Мешканці мають її оплатити і повинні до цього відноситися, як то кажуть, відповідально і обов'язково покрити цю оплату. Обов'язкове технічне обслуговування газових мереж виконують від початку цього року, після того, як Міністерство енергетики видало відповідний наказ. Причиною стала жахлива статистика. Профільні служби перевірили понад 10 тисяч багатоповерхівок в Україні та виявили більше як 100 тисяч витоків газу, частину з них у Львівській області. Станом на сьогодні ми провели технічне обслуговування в 3218 будинках і виявлено більше 43 тисяч витоків газу. В середньому на будинку є від 10 до 15 витоків газу, наші хлопці виявляють. Це будинки не є 100-200 квартир, це є старі будинки, які є 3-4-поверхові, де є небагато квартир. А все через недбалість ОСББ і керуючих компаній, які роками ігнорували перевірки систем газопостачання, твердять фахівці. Нині ж балансоутримувач чи власник будинку має або самостійно укласти угоду на технічне обслуговування, або ж будинок автоматично перейде під крило місцевих газівників. Людина має ринок, який складається з сертифікованих організацій, які мають відповідні договори, відповідні дозволи на виконання такого виду робіт. Тому власники будинків мають заключити цей договір. В разі, коли власник будинку не обрав з ким, тоді якби обов'язок на проведення такого виду робіт вже тоді покладається на нас, як виконавця тих робіт. Що стосується обслуговування мереж та обладнання всередині квартир, за нього доведеться сплачувати окремо. Кожен власник квартири повинен самостійно укласти додатковий договір з оператором газорозподільної мережі або іншою спеціалізованою компанією на технічне обслуговування внутрішньоквартирних мереж і обладнання. Оксана Ясницька, Володимир Улюк, Факти, СІТВ, Єдині новини. Наразі це все. Наступний наш випуск вже незабаром. Рівно о півночі не пропустіть, а марафон продовжується.